Дівчата, наближається 8 березня. Всіх вітаю з цим святом і бажаю, щоб усі були нормальними, щоб не треба було вбиті. Не дратуйте чоловіків, а лише... Ладно, все, все. А що? Нічого. Нескінченно довго можна спостерігати за людьми напередодні 8 березня. Всі такі святкові, гарно вбрані, на роботі вітають, бо свято. Цікаво, як часто в нас жінка може зробити свято просто для себе. Свято? Серйозно? Лін, перестань. Це бізнес. Only бізнес. Цікаво, чи усі жінки, які сьогодні з тюльпанами, вони реально хотіли ці квіти? Базовий комплект, базовий подарок. Шампанське, коробочка конфет і букетик цвітів. Вдома вже, звісно, вже там креативніше. Ну, конкретної дівчини немає, є декілька варіантів. Декілька, ну, два-три. Які вас чекають в різних точках, це ви маєте 8-го числа об'їздити всі три. Ну, так, треба вспіти. А що ви будете дарувати? Ну, ще не определився, ну, мабуть, стандарт. Інформація для ваших глядачів. Одна червона квітка означає увагу, ну, червона з сексуальним підтекстом. Два мало, ти що? По одненькому. Одного вам і одного вам. Як же насправді запарює, що люди досі мислять по-комуняцьки? Квіточку подарував? Отже, молодець. Я впевнений, що вона жінка розумна, і навіть якщо там буде є такі квіти, які їй не сподобаються, вона скаже, що їй буде приємно, вона скаже, типу, дякую, і все. Чоловіче, опустись на землю. Жінка на сьомому небі хоче бути щодня. Або може взагалі не хотіти на твоє сьоме небо, і це теж її право. Шоколадки. Звичайні шоколадки, все. Щоб можна було поїсти і все. Ну, це праздник весни, душі, как би. Ну, я вважаю, це женський праздник. Це, ну, как би, внимання не должно бути у женщин тільки на 8 марта, а в кожен день. Іменно от на 8 марта я вважаю, що кожна жінка не должна оставатися без цвітів. Устрою якийсь праздник, який конкретно ще не знаю. Наскільки от зароблю гроші, настільки буде праздник. Це день всіх жінок, але за радянським стилем ми відмовляємося від цього радянського, тому що це день повстання проституток, тому ну щось таке складне дуже. Комусь квітки, комусь заробітки. Що відчувають жінки, які продають квіти? Це радість чи заздрість, чи може несправедливість? Не бачу, щоб їх продавали чоловіки. Чому? Це не чоловіча справа? От мій муж. Звісно. Він стоїть, ви працюєте? Ні, він подає мені. Він робить те, що я його прошу. Чоловікам треба просто чуть-чуть давати, знаєте, вони готові для жінки зробити все, але треба їм просто підказати, як це робити. Миє посуд, прибирає, їжу готує. 8 березня – це свято весни, це позитивне свято, це як-ніяк наша історія, і ми повинні його відзначати належним чином, так як це робилось. Я готова розірвати стосунки з цим ванільно-квітковим 8 березня. І пропоную попрощатись з ним красиво, бо маю право.